Ох, що ми заховались між гілля. А причина встановочки? Чому ні? Це документи, може? Справедливо? Провірка документів – це не причина встановки, то желання інспектора. Чого він просрочений? Це є причина встановки. Чого він просрочений? 10-й год можна їздити до кінця року. Документи можна? Причина встановки ви не назвали. Я вам сказав. Ви не представились. Село. Представьтесь, пожалуйста. Вы не слышали, как я представился? Я представился. Когда подошел. Возьми, перепиши это самое. Фамилию, значок, там какой номер. Есть куда? Да. Да не надо, пишет. Права доставай. Уважаемый, я не хочу, чтобы меня снимали. Ну а что сделать? Ну что ж, министр сказал, что можно снимать. Могилев есть такой. Не, ну давай, давай, снимайте, снимай, что ты боишься. Да, что ты боишься? Талон техосмотра можно? Талон техосмотра, он висит. Мне надо посмотреть сзади дату, до какого он. Ой, какой полис? 10-й год там написано. Страховой полис предъявляется в 4 случаях, предусмотренных законом. Пожалуйста, талон. Страховой полис предъявляется, читаю, закон Украины про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Стаття 21. Контроль за наявністю договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів здійснюється Державною інспекцією МВС України під час проведення державного технічного огляду, перший случай, реєстрації транспортних засобів, другий случай, при складанні протоколів щодо порушень, третій случай, та оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод, четвертий случай, коли Держстоінспекція перевіряє поліс. Почитайте закон України про обов'язкове державне страхування. Чи який там? Внизу. Чотири случаї, коли Державтоінспекція перевіряє наявність поліса страхування. Чотири случаї. Остановка для перевірки, посмотреть, це не підстава для перевірки страхового поліса. Причина остановки тоже. Там инструкция 111. Причина остановки, среди которых нет причины остановки нас сейчас. Есть что-то. Кто вам сказал, что нет? Там список предусмотрен инструкцией 111. Список случаев, когда вы останавливаете транспортный засоб. Причин, по которым он останавливается. Ну, если вы свою инструкцию не читали, которую вы должны знать. 1-2 должны читать, что там. Причина или не причина? 21-2 где? 14-1-2. Характер руху транспортного засобу викликає підозру спроможності водія керувати ним. Ой, да. Ти що? Не можеш керувати? Давай, давай сюди. Шатався, ти що?